сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертсте говоритиме про кольоритну та контроверсійну постать класика української культури Пантелеймона Куліша. «Очима культури». Та нехай нас Бог простить! У 1925 році, у розпалі славнозвісної літературної дискусії, харизматичний провідник українського відродження Микола Хвильовий висловив в одному зі своїх памфлетів отаке радикальне судження. Що ж до ідеального революціонера-громадянина, то більшого за панька Куліша не знайти. Здається, тільки він один маячить світлою плямою з темного українського минулого. Тільки його можна вважати за справжнього європейця, за ту людину, яка наблизилась до типу західнього інтелігента. Слова Хвильового викликали контроверсію в 20-х роках та і сьогодні вражають своєю категоричністю. Частково тому, що ім'я Пантелеймона Куліша досі асоціюється багато кому з негативними стереотипами. Чи то дволикого Януса, як його називали народники за мінливість його політичних симпатій, чи то буржуазного націоналіста і ворога Шевченка, як його змальовували совєтські апаратчики. Причому ж полемічна заява Хвильового виключає водночас із лав справжніх європейців світила нашого традиційного канону, включно з Тарасом Шевченком та Іваном Франком. Погляди Хвильового на Куліша поділяли інші українські ерудити 20-х років, зокрема неокласики Микола Зеров та Віктор Петров. Для них у творчості Шевченка і Франка, а особливо у суспільній інтерпретації їхніх творів, надто підкресленим був примат ідей над майстерністю форми, ідеології над культурою. Зате культурницькі ідеї та праця Куліша значно краще відповідали уявленням неокласиків про цивілізаторську функцію культури. Пантелеймон Куліш – нащадок козацького роду з Чернігівщини. Це, без сумніву, одна з найцентральніших фігур українського відродження XIX століття. Один із засновників Кирило-Методіївського братства у 1840-х роках. Глибокий знавець української мови та історії. Поет, прозаїк, науковець. Попри арешт у 1847 році, заслання і тривалу заборону друкувати твори по-українськи, Куліш ніколи не зрікся своєї культурницької місії. У придушених царською цензурою 1850-х роках він досліджує українську історію і фольклор, видає твори під псевдонімами. Коли виникає нагода, друкує свою «Чорну раду» – перший модерний роман українською мовою. Вражений могутнім поетичним талантом Тараса Шевченка, Куліш замовкає як поет. Зате має вагомий вплив на мову творів свого побратима, бувши редактором шевченкових віршів. Щойно після смерти Шевченка він вертається до поезії. І, зокрема, його переклади шедеврів світової класики стають його лабораторією для карбування новітньої української мови. Перекладає Шекспіра, Гете, Шиллера, Байрона. Є автором українського перекладу Біблії, який досі не втратив свіжості свого звучання. Загалом, в усіх різновидах письма, надзвичайно чутливий до нюансів мови Куліш був чи не найважливішим карбувальником сучасної української мови. Творцем україномовної романістики, літературної критики, термінології і стилю філософського дискурсу. На основі народної мови, в яку він уводив слова та мовні конструкції високорозвиненої, але невживаної і забутої книжної української мови раніших століть, Куліш витворив високий стиль, відповідний для перекладу драм Шекспіра чи класичних філософських трактатів. Більшість із нас сьогодні сприймає високий рівень розвитку української мови за даність, ніби такою наша мова була віддавен-давна. Мало хто замислюється над тим, як швидко, за 2-3 покоління, українська мова розвинулася із безперечно багатої, але обмеженої до сфер побутової лексики і народної поезії, мови українських селян, якою Котляревський писав Енеїду,
до розвиненої мови, яка у 1920-х роках повноцінно функціонувала в усіх сферах державного життя, науки, літератури. І найвагоміший вплив на всебічний розвиток нашої мови мав не Тарас Шевченко, який по-українськи писав поезію і до специфічного тону і стилю, поезію близьку до стихії уже добре розвиненого народного мовлення, а прозу і навіть щоденник він писав по-російськи, а саме Пантелеймон Куліш, який найбільше причинився до піднесення української мови до модерного європейського рівня. Куліш був теж глибоким, вельми контроверсійним мислителем. Однак з його сучасників масштабність та ерудицію його інтелектуальної візії зміг оцінити чи не єдиний Михайло Драгоманов. Народники недолюбляли, а то і ненавиділи Куліша за гордовиту зверхність пишної пави, химерність поведінки, мінливість політичних лояльностей і непопулярні погляди, приміром, його гостру критику козацтва як стихійної нищівної сили на противагу аристократії як сили державотворчої. За особистими образами і антипатією народники не добачали вагомості вкладу Куліша в українську культуру. Щойно покоління 20-х років адекватно оцінило значення його спадщини. В 30-х роках готувалося повне, понад 50-томне видання творів цього класика, але праця над ним була зупинена сталінським режимом, який визнав Куліша буржуазним націоналістом. І хоча студії спадщини Куліша відродилися в незалежній Україні, більшість його творів досі залишається недоступними для читачів, а деякі ще ніколи не були надруковані. Хіба народ, який хоче бути культурним і європейським, може пишатися тим, що на сьогодні найповнішим виданням творів одного з найважливіших класиків нашої традиції є дуже обмежений шеститомник, надрукований у Львові ще 1908 року, видання, яке вже давно стало бібліофільським раритетом. Місію видати зібрання творів Куліша взяло на себе видавництво «Критика» у Києві, яке поки що змогло видати лише 2 томи. І хіба зможе це невелике видавництво здійснити таку величезну роботу без жодної державної підтримки, а що гірше, при майже повній байдужості до такої праці українського суспільства? Щоби стати повноцінними європейцями, навчимося цінувати класиків нашої культури. А інтригуючим початком знайомства з кольоритною постаттю Куліша може стати цікавий твір документальної белетристики, написаний у 20-х роках роман Віктора Петрова, який також вживав псевдонім Домонтович, «Романи Куліша». І ні, тут не йдеться про романи як літературні тексти, а романи як доволі численні романтичні зв'язки темпераментного Куліша з красивими жінками. Зв'язки, якими він був відомий, які аж ніяк не додавали йому популярності серед українських наглядачів за чистотою суспільної моралі. Наступним разом поговоримо про автора цього цікавого твору – Віктора Петрова, одного з найвизначніших українських інтелектуалів ХХ століття, дарма, що він практично невідомий більшості своїх земляків. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури».